Вітаю, глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Тернопіль став першим серед обласних центрів України та третім серед 100 найбільших міст у рейтингу прозорості «Прозорі міста». Про це повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, нагороду представникам влади міста вручили сьогодні в Києві. Рейтинг враховував 14 різних індикаторів, 14 різних сферах. Тобто це перше, це рейтинг інвестиційної прозорості. Наступне – це є комунальне майно, житлова політика, земельні ділянки та будівництво, це доступ та участь громадян в прийнятті рішень міської ради і так далі. Тобто таких є 14 індикаторів, проводили його впродовж кількох місяців дослідження. І за результатами ми маємо сьогодні такий показник, що Тернопіль став третім в Україні серед 100 найбільших міст, а також, якщо брати серед обласних центрів, то вони є перші. Минулоріч Тернопіль у рейтингу був 10-м, каже Мар'яна Зварич. «Прозорі міста» – це програма руху Transparency International Україна, заснована у 2017 році, повідомила менеджерка з комунікації програми Марія Сокольчук. Transparency International Україна є акредитованим представником руху Transparency International. Представники руху працюють над зниженням корупції на національному та місцевому рівнях шляхом збільшення прозорості та підзвітності роботи органів влади. Ця антикорупційна організація була заснована в 1993 році в Берліні. Зараз вона працює більш ніж у 100 країнах світу. Українське відділення розпочало свою діяльність у Кропивницькому в 1999 році. У жовтні 2014-го отримало офіційну акредитацію як представник глобального руху. Оперативники області затримали поліцейського, який взяв хабар. За словами тимчасового виконувача обов'язків начальника Тернопільського управління внутрішньої безпеки України Олександра Мерени, начальник сектору реагування патрульної поліції територіального підрозділу взяв $400 за повернення водійських прав. Про вимагання хабара водій повідомив до поліції. Працівники Служби безпеки під процесуальним керівництвом обласної прокуратури затримали хабарника, коли він отримував гроші. Першочергові слідчі дії тривають. Вирішується питання щодо оголошення працівнику поліції підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та обрання йому запобіжного заходу і відсторонення від займаної посади. Стаття Кримінального кодексу передбачає покарання за цей злочин у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Службове розслідування зараз проводить дисциплінарна комісія Нацполіції області. Аварійну плитку з будинку в центрі Тернополя сьогодні знімають. Про це повідомив головний інженер підприємства, яке обслуговує будинок на вулиці Шевченка, 35, Борислав Мостепан. Про те, що з фасаду помешкання падає плитка, повідомив тернополянин Олег Синовець. Більше розповість Діана Ярошенко. За моєю спиною будинок номер 35. Два дні тому звідси впав шматок плитки. Про це повідомив тернополянин Олег Синовець. Зараз аварійну плитку знімають. Головний інженер підприємства, яке обслуговує будинок на Шевченка, 35, Борислав Мостепан, каже, тут працюють троє людей. Міська рада направила нас сюди, бо тут впадає плитка з фасаду. То ми приїхали сюди збивати плитку, яка, щоб не було аварії, нікому на голову не впало. В тариф по ремонту фасадів в ЖКХ, тобто в нас не враховано ремонти фасаду. По новому закону, як закладало законодавство, утримання, пожежна безпека, прийшло все на мешканців будинку, тобто співвласників, власників будинку. Повністю фасад ми знімати не будемо, тобто простукається, яка буде гудити, а що вже має відстати в найближчим часом, то ми її будемо знімати. Цеглу, плитку. Наталія Бодан розповіла, що мешкає в цьому будинку з 1966 року. Про те, що мешканці будинку мали слідкувати за фасадом, не знала. Ми саме перші сім'ї виїхали сюди. Цей будинок. Треба робити центр міста, а тим більше прохідні проход, купа людей ходить по вулиці. Не дай Боже, що-небудь впаде, це буде кошмар, це буде трагедія. Олег Синовець каже, в понеділок 10 лютого, коли впала плитка, повідомив про це на гарячу лінію міської ради.
Приблизно це було 18-15, в той час, коли більшість людей вертається з роботи. І я знаходився зараз, позаду мене працює автомобіль, це приблизно, де задні колеса цього автомобіля знаходився я. Власне, розмовляв з подругою, де за кілька метрів від нас впала оця плиточка з будинку. На щастя, цей період ніхто в це місце не проходив і все обійшлося, на щастя. Начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський розповів, що мешканці будинку мали звернутися до підприємства, яке обслуговує цей будинок, та повідомити, що плитка падає. За його словами, облік будинків 1960-х років, в яких на фасаді є плитка, не ведуть. Такі є на масиві «Дружба», «Східний» та «БАМ». Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17-й годині.